Дихати на повні груди. Хворі на легеневу гіпертензію можуть залишитись без лікування. Департамент охорони здоров'я Львівщини ще понад місяць тому виніс на громадське обговорення проект обласного бюджету на 2017 рік, де обіцяли виділити на лікування цих хворих більше 4 мільйонів гривень. Однак, чи не наступного дня, констатують активісти, на сайті департаменту з'явилась уточнена інформація. Названа сума зменшилась у рази, а остаточна цифра сягнула лише 660 тисяч гривень. Відтак, хворі на таку патологію забили на сполох, а організації, які допомагають, почали писати листи звернення і вимагати пояснень. Ситуацію з'ясовував Віталій Гамадин. Оксані 24. Вона здобула освіту еколога, зараз працює в офісі. Єдине, чим вирізняється дівчина з-поміж інших – це червоними очима та повільною ходьбою. Та найбільша проблема Оксани – це хвороба. Легенева гіпертензія та її наслідки переслідують львів'янку з дитинства. В старшому віці я вже відчула, що мене бракує сил. Тобто в дитинстві, знаєте, батьки якось старалися мене фізично не навантажувати. І коли я вже пішла в університет, ну, це вже позначилось трошки на моєму здоров'ї. Я вже відчула, що така фізична нагрузка, ходити там з корпусу в корпус, може якась і моральне переживання. І ну, я почала падати в обморок. Та минулоріч дівчині медики таки підібрали потрібні ліки, з якими Оксана почала повноцінно жити. Проте вартість лікування, зазначає вона, просто космічна. Загалом медичні препарати в місяць обходяться від 40 до 60 тисяч гривень. Дотепер кошти виділяли спеціального фонду. Днями його скоротили, тож як бути далі, хвора не знає. Це є сильденафіл основний. Це я не знаю, панацею самого. Це, ну, я знайшла свої ліки такі. І це киснева терапія, і ще одні ліки – це небілет, такі для легень теж. Торік на Львівщині хворих на легеневу гіпертензію нарахували 14 осіб. На їх лікування обласний департамент охорони здоров'я виділив 3 мільйони гривень. У 2017-му кількість хворих зросла, однак фінансування скоротили у 6 разів, тож фахівці зазначають, це крапля в морі. В силу якихось обставин хтось прийняв таке рішення на підставі невідомо чого, зменшив бюджет, підставив під загрозу життя 48 людей. І власне важливим є те, що немає установи, яка би покривала дефіцит даної програми в разі затвердження 28 лютого на сесії бюджету 658 тисяч, а не 4 мільйони 158 тисяч. Обласні чиновники ж пояснюють, ситуація наболіла, однак коштів на всіх не вистачає. І додають, що усі, хто має статус інваліда, отримують лікування за місцем проживання. Відтак брак коштів компенсовуватимуть на місцях. Є постанова Кабінету міністрів про орфанні захворювання, тобто ті патології, які мають забезпечуватися лікування. Це рідкісні захворювання, так якби окремо виділено. Є таких 176 орфанних захворювань. І легенева гіпертензія є лише одна з 176. Значить, в обласну програму ми внесли біля 16 позицій в цю комплексну програму, в тому числі легеневу гіпертензію. Фінансового ресурсу в області на те, щоб забезпечити всіх мешканців області з обласного бюджету лікуванням, просто не існує. Та активісти разом із хворими таки наполягатимуть на збільшенні фінансування і кажуть, за життя боротимуться до кінця. Уже написали лист звернення до спеціальних інстанцій. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.